Доброго дня, мене звуть Владислав Гриневич, я доктор політичних наук, провідний науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Академії наук України. Я також обіймаю посаду директора Інституту території і ландшафту пам'яті Бабиного Яру. Сьогодні я хотів би розповісти про ті події, які відбулися в Бабиному Яру, і які історичні наслідки, і як історична пам'ять, яка сформувалася відносно цієї трагедії. Як підрив центру Києва у вересні 1941 року вплинув на трагедію єврейської громади столиці? Підрив Хрещатика, який здійснили радянські війська при відході з Києва, вони замінували, і через деякий час по радіо підірвали Хрещатик, коли в великих будівлях, найбільш в центрі міста, розмістилися німецькі офіцери і генерали. Вплинув безпосередньо. Це було приводом, головним приводом до того, що німці вирішили провести акцію антиєврейську в цей період. Але насправді, безумовно, вже Голокост почався, вже були розстріли євреїв до Києва, великі розстріли в Кам'янці-Подільському, в інших містах. Власне, ми можемо говорити тільки про привід певний, який цей підрив дав німцям. Під час цього підриву загинули сотні як німецьких військових, так і українського цивільного населення киян. Вертикаль зла. Хто відповідальний за масові вбивства в Бабиному Яру 29-30 вересня 1941 року? Бабин Яр безпосередньо вписується в контекст концепції Голокосту. І тут вертикаль зла вже виписана, починаючи від нацистської ідеології і Гітлера, Розенберга, основних, як то кажуть, керманичів всіх цих злочинів, і Гіммлера, і іншої цієї нацистської еліти, більшість яких, до речі, були повішені внаслідок Нюрнберзького трибуналу. Але в даному випадку йдеться про події безпосередньо в Києві, і тут варто зрозуміти особливості певні, які сталися в цьому великому європейському місті, де за два дні загинуло 34 тисячі євреїв і членів їхніх родин, не євреїв деяких. Я хочу сказати, що особливість її вертикалі зла полягає у тому, що вона складається з таких трьох основних німецьких ланок. Це, бо коли ми говоримо про Бабин Яр, ми чітко даємося ради, що Бабин Яр було злочином Бабиному Ярі, було задумано, організовано і здійснено переважно німцями. Вони основні злочинці і вони основні винуватці цього злочину. Як я вже казав, ідею саму, оцю акцію, як то кажуть, покарання євреїв, вона належала, скоріше за все, генералам Вермахту. Бо Вермахт відіграв дуже важливу роль у цьому злочині. Вермахт, ну, по-перше, без Вермахту і німецької поліції, німецькі СС і СД, які безпосередньо здійсняли цей злочин, чи навряд могли такий масштабний злочин здійснити. В Київ війшло 5 німецьких дивізій, які розташувалися по всіх районах Києва. І фактично вони закрили через деякий час вихід з Києва, і втікти вже нікому було неможливо. І
будемо говорити про те, що ну, після цієї пожежі і після тих подій, які відбулися ну, напередодні Бабиного Яру, а власне кажучи, ну, Вермахт він і виділив кулі, патрони, передусім на здійснення цього злочину. Вони давали тол для підриву після цього і приховання трупів загиблих. І фактично арешти євреїв і певні перші вбивства також здійснював Вермахт, який затримував євреїв ще до того, як почалися розстріли у Бабиному Яру, як підозрілих. Вони затримували. І, до речі, євреїв військовополонених почали розстрілювати ще до того, як почалися події у Бабиному Ярі. Іншою такою ланкою, дуже важливою, яка здійснювала цей злочин, це була німецька поліція, яка в Києві було від 2 до 3 тисяч нараховувалася. Вони організовували, власне кажучи, ходу євреїв до Бабиного Яру, вони оціплення становили, і вони розподіляли, і дуже багато таких робили речей підготовчих перед тим, як почалися ці розстріли. І ми ну, маємо назвати основних, як то кажуть, злочинців. Є подекуди такі помилкові твердження, що, мовляв, скільки було цих айнзацгруп, членів айнзацгруп, там, 3 тисячі, 4 айнзацгруп, А, Б, С і Д, які йшли сюди за військами. І, мовляв, чи могли вони таку величезну кількість євреїв вбити? Ну, власне кажучи, це було спеціально підготовлені вбивці, у яких була розроблена технологія, техніка цього вбивства. І користуючись можливостями і підтримкою Вермахту і поліції, ці злочинці дуже вправно, так би кажучи, і дуже швидко могли вбити величезну кількість людей. І йдеться про, в даному випадку, про Einsatz, членів Einsatzgruppe С, яка в Києві безпосередньо здійснювала ці злочини. І ми маємо імена, от наш, скажімо, інститут, він дослідив імена десятків рядових членів, які здійснювали ці безпосередні злочини. Ну і до того ще були процеси в Німеччині, де також в ході цих процесів були виявлені і ті, які здійснювали злочини в Бабиному Ярі. І тут я хочу сказати про ну, такий певний цинізм націонал-соціалізму і цього режиму. Значна більшість членів СС і СД отримувала освіту юридичну у Німеччині. І найбільш, ну як то кажуть, влада, яка абсолютно не цінила ніякі, ну скажімо так, цивілізаційні, цивілізовані закони, вона спиралася на нацистські німецькі закони і готувала своїх вбивць на юридичних факультетах. І от під час вбивства в Києві, буквально за декілька днів до тому, з Берліна приїхала група 10 нацистів СС, які брали участь у масових вбивствах в Києві, які в цей період були відкликані з курсів юридичних, де вони в Берліні навчалися, і вони приїхали в Київ на практичні заняття, так би мовити. І можемо сказати, що от фактично ну, декілька десятків людей, які входили до складу цієї групи, скажімо, сотня, більше сотні, вони були безпосередніми вбивцями. Бо такі
скажімо, специфіку цього відпрацьованого вбивства, як вони тут здійснювали, ну, вони ніколи сюди, туди не допускали, і фактично тільки вони, ну, значною мірою переважно і здійснювали ці вбивства. Механізм терору. Як нацисти убивали людей в Бабиному Яру та як переховували сліди своїх злочинів? Ця трагедія Бабиного Яру і безпосередньо технологія вбивства численними свідками описана. І під час ряду процесів в Німеччині переважно ті люди, які брали участь у вбивствах, вони детально розповідали, як це відбувалося. Після того, як євреїв підводили до, вони рухалися через Лук'янівку і підходили сюди до цієї старої будівлі єврейського кладовища, тут вони розподілялися, і врешті-решт, коли ці вбивці, вони озброєні були переважно чи автоматами, які були поставлені на одиночні постріли. Були деякі автомати, як пишуть свідки, які не могли стріляти певні моделі, і тоді вони стріляли чергами, але використовували також і пістолети. Євреїв заводили в яму цю Бабиного Яра, вони туди спускалися, по 10 приблизно людей, там стояло декілька есесівців озброєних, і їх одні есесівці підводили цю десятку до вбивць. В цей період ще декілька людей, есесівців, вони перезаряджали, давали цю зброю для того, щоб постійно зброя діяла. І є такі описи, коли вони не встигали це робити, есесівські офіцери, які стояли і спостерігали за цим зверху Бабиного Яру і дивилися в цю яму, вони кричали, що швидше, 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 швидше перезаряджайте. Коли євреїв заводили, їм стріляли в потилицю і їх укладали в цьому яру, ну, фактично, дуже щільно. Коли повністю перший рівень був заповнений, тих євреїв, які заводили, вони пішли прямо по трупах, і ці вбивці стояли прямо на трупах, їх клали іншим рівнем, і так рівень за рівнем наповнювалася ця яма. Це дуже фізіологічно описано, як це відбувалося. Один з свідків цих подій і сказав, що йому нагадало це сардини у банці. І сказав, це може виглядати на суді, він сказав, смішно, але це виглядало як сардини у банці. І, власне кажучи, це давало можливість. Вони без перерви підводили людей, ці стріляли їм в потилиці, укладали їх тут, в цю яму, і потім підводили інших, інших, інших. Коли есесівці-вбивці втомлювалися, їх міняли інші, і вони десь від 40 до години стріляли, потім вони підіймалися і йшли в окреме місце, де їм давали міцний алкоголь, переважно ром, вони пили, знімали, як то кажуть, напругу, потім через деякий час поверталися і продовжували вбивати далі. Таким чином, власне кажучи, була цей яр заповнений повністю, дуже щільно, трупами. І коли вже Червона армія почала підходити до Києва, то німецьке командування дало наказ, ну, приховати всі ці сліди злочину. Це ж Бабин Яр був не один, не одне місце вбивства. Була створена спеціальна команда 1005, яка фактично займалася тим, що вони, використовуючи радянських військовополонених, вони розривали ці могили, витягали їх, спалювали потім на таких дровах із шпал.
і розвіювали попіл для того, щоб нічого після цього не залишилося. От активно дуже така група працювала і в Києві в цей період. Чи причетні українські націоналісти, поліцейські та цивільне населення Києва до масових страт у Бабиному Яру? Німцям для того, щоб знищувати, як виявилося, і як Київ показав, як досвід Києва показав, їхня технологія, їхні підготовлені коти і вбивці, і їхні вермахт і поліція, їм було цього абсолютно достатньо для того, щоб провести таку акцію швидко і ефективно. Але їм потрібно, як вони казали, місцеві для того, щоб місцевий розуміти специфіку. Місцево. Німцям для того, щоб здійснювати свої злочини, не потрібно, як свідчить приклад Київ, була ні масова участь киян, ні якісь спеціально підготовлені поліційні загони. Німці повністю все зробили самі. Враховуючи на те, що впродовж 2 днів євреї без зупину йшли у Бабин Яр, вони, як і переважна більшість киян, не знали, куди вони йдуть. Адже вважалося, що німці, розповсюджувалися такі чутки, що євреїв вивезуть чи в Палестину, чи в якісь інші регіони. Тому вони йшли туди своїми речами, коштовностями, все, що дороге у них було, все вони несли з собою, враховуючи на те, що вони будуть виїжджати з Києва. І, до речі, це ще одна була така адська ідея. Німці про це також згадували на цих процесах, що вони говорили про те, що для того євреїв треба не залякати, і щоб вони не розбіглися, і щоб вони принесли з собою все найкоштовніше, що у них є. Щоб потім, як було сказано, не треба було нишпорити по будинках і шукати по валізах і по інших там, де вони це приховали. Тому так і було розраховано, що вони прийдуть і все коштовне принесуть з собою. Що стосується місцевого населення, воно так само, як і євреї, не обізнано було в цій трагедії і не знало, що з євреями відбувається. Скажімо, моя мама, яка була у цей період в Києві, і у якої була подруга Маня, з якою вона сиділа за однією партою, вона зустріла, що її напередодні Бабиного Яру, коли вона з родиною їхала на такій бричці з речами, і вона спитала, куди ти їдеш, та сказала, що нас німці кудись вивозять. Моя мама сіла з нею на цю бричку, вони їхали аж до Луг'янівської площі, де поліцай якийсь сказав їй, а ти, дівчинка, вже далі не маєш, ти виходь. І її висадили туди. І тільки через там день, через 2 дізналися, що там відбувається розстріл, а дізналися через те, що місцеві жінки, яких німці мобілізували для того, щоб вони збирали одяг і речі вбитих євреїв, вони цим займалися цілий день, і потім повернулися і почали розповідати, що сталося. Отже, що стосується української допомоги поліції, вона тільки щойно почала формуватися у Києві. Фактично навіть не в Києві, а в Житомирі, де з військовополонених радянських, які зголосилися співпрацювати з вермахтом, з німцями, формувалися члени цієї поліції. Ще туди прибула група десь до 50 людей, це мельниківці, члени ОУН-М, які збиралися в Києві відновити українське правління, автономне якесь при німецькому режимі. І вони збирали людей, кадри, і військових, і поліцію, яка мала б допомогти їм у цій
справі. Тому це перша допомога поліції, яка прибула в Київ в період Бабиного Яру, вона складалася десь з декількох сотень людей, з яких було більше сотні, 150 військовополонених колишніх, і десь 50 мельниківців, які склали цю поліцію. Одягнуті були в радянську військову форму, без знаків розрізнення, тільки у них були білі такі пов'язки на руках. Що їм німці доручали? Німці не хотіли, щоб українська поліція в перший день була у Бабиному Ярі через те, щоб вони не переповіли, не сказали населенню, що тут відбувається. І фактично українська поліція, наскільки ми знаємо по свідченнях і по документах, в жодному німецькому документі не сказано про участь української поліції у розстрілах чи якихось інших акціях, які вони в даному випадку тут біля Бабиного Яру були. Але сказано про те, що українська поліція охороняла одяг вбитих євреїв і сортували цей одяг, і потім переправляли, грузили і переправляли його на вантажівки. Я думаю, що, можливо, українська поліція вже через декілька днів після розстрілу Бабиного Яру могла брати участь у зачистці міста, бо не всі євреї пішли до Бабиного Яру, німці про це знали, тому вони за рахунок, скажімо, місцевої поліції і місцевого населення намагалися зачистити Київ від тих євреїв, які тут залишилися. І тут от є певна роль покидьків серед місцевого населення, які за пляшку горілки, за гроші, а подекуди в помсту євреям, як представникам радянської влади, відшукували і приводили євреїв, чи вбивали подекуди прямо на місці. Є один з документів радянських, коли в 43-му році повернулася Червона армія, там розповідається, що було арештовано троє місцевих мешканців, насправді не зовсім місцевих, це троє селян, які прийшли в Київ, двоє російських, з російських губерній, один з Вінницької, з української губернії, які під час цих дій в Бабиному Яру, власне кажучи, вишукували і вбивали євреїв. На Подолі прямо там була викопана яма, і вони вишукували таких євреїв. Переважно це були старі, хворі, які лежали в ліжках, їх не могли відвести. Вони їх тягнули і скидали туди, і подекуди навіть живцем закопували. У цих троє людей, які були виявлені, їх потім в 43-му році повісили прямо на тому місці за вироком військового трибуналу. Коли ми говоримо про участь українських націоналістів у злочинах Бабиного Яру, ми потім окремо поговоримо, коли будемо говорити про радянську пропаганду, але бандерівців практично взагалі не було, і вони не мали ніякого відношення до цього, за окремими випадками, можливо. Що стосується мельниківців, то крім оцих 50 поліцейських, які опосередковано були на підхваті там і під час розстрілів, то можна говорити і опосередковану участь і те, що ці люди також несуть свою відповідальність, тих, які працювали в німецькій пропаганді. Тобто в окупаційній пресі, українській окупаційній пресі, не тільки українській, інших, іншомовних, де місцеве населення, скажімо, натравлювалося на євреїв і де закликали шукати, вбивати і нищити євреїв, основних ворогів. Тому це українці не можуть зняти такого звинувачення, треба про це завжди пам'ятати. Коли ми говоримо про, як постраждали злочинці Бабиного Яру, тобто, наскільки вони були покарані, от злочин був, а чи була кара? Скажімо так,
окремі люди постраждали. Серед них, пам'ятаєте, я казав про тих студентів, які приїхали з Берліна. Один з них був такий Зантнер, який потім проявився в Ніколаєві, в Миколаєві, де він також брав участь у акціях масового вбивства. І його в 45-му році арештували в якійсь із зон окупації, здається, американські, і передали в радянську. Виявили, що він учасник цього, виявили, що він брав участь у Бабиному Яї, і він проходив по Миколаївському процесу і також був повішений. Блобель також був наприкінці війни арештований, і його судили американські військові органи юридичні, і він також, його також було повішено. Але переважна більшість німецьких генералів і тих, які керували цим, які в Києві очолювали, ну, скажімо так, дуже важливі, займали, обіймали дуже важливі посади, які впливали на всі ці злочини, вони здебільшого не постраждали. Так само, до речі, як і есесівці, яких вже судили потім в Німеччині, вони отримували якісь строки і через деякий час виходили на волю. Що відомо про неєврейські жертви Бабиного Яру та якою є загальна кількість загиблих? Ну, є класичні такі цифри, я маю на увазі класичні, бо ну, їх більш-менш вже не переглядають. Бо під час війни і після війни називалися дуже різні цифри, і зрозуміло, що підрахувати зараз переважній більшості жертви неможливо просто. Але називається цифра ну, приблизно до 100 тисяч на загал загиблих у Бабиному Ярі. З них приблизно 70 тисяч чи більше, дві третини – це єврейські жертви. Інші жертви – це не обов'язково не євреї, але це люди, яких вбивали тут не як євреїв, а як представників, скажімо, інших груп, ну, скажімо, радянські підпільники, яких також вбивали в Бабиному Ярі, от Маркус, відомо, її вбивали не як німці вбили, не як єврейку, а як радянську підпільницю. І в даному випадку таких випадків дуже багато. Переважна більшість із жертв Бабиного Яру – це військовополонені. Бо біля Бабиного Яру знаходився Серецький концтабір, в якому, до речі, були не тільки військовополонені, там були всі, кого німці туди могли заткнути, і впродовж війни там постійно когось вбивали, чи люди гинули. Військовополонених почали вбивати ще, як я казав, до того, як почали вбивати євреїв у Бабиному Ярі. Спочатку вбивали євреїв військовополонених. Але надалі ми можемо сказати про такі жертви, які вбивали тільки за те, що вони були певною категорією чи певною етнічною групою. Це, от, скажімо, цигани. Є свідчення про те, що в Бабиному Яру, в околицях. Я коли завжди говорю про Бабин Яр, я кажу про Великий Бабин Яр. Це територія не одного тільки Яру, а всіх оточуючих тут, скажімо так, не тільки Ярів, але і районів, які прилягали до Бабиного Яру і де відбувалися ті чи інші події, пов'язані з злочинами в Бабиному Ярі. Отже, йдеться про циганські табори, яких декілька, кажуть, три, можливо, п'ять повністю були знищені німцями. Німці вбивали циган тільки за те, що вони цигани. У них була по расовій території, вважали це зайвими людьми, і асоціальними, і тому вони вважали, що їм не місце. Вони вважали, що їм не місце жити. Так само, як і євреї. Мала тут
відмінності в даному випадку є. Була ще третя категорія, яка насправді була для німців дуже важливою, умовно кажучи, в тому сенсі, що їх треба було винищити. Це душевна хворі. Німці вважали, згідно расової теорії, що душевна хворі – це ті люди, яким просто не варто і не треба жити, не треба витрачати на них гроші, не треба економічні якісь робити зайві, скажімо, будувати лікарні і ліки і таке-таке інше. Бо це зайві люди, вони не потрібні люди, вони расові неспроможні, вони хворі. Тому парадоксально, може, виглядає на перший погляд для людей, які не дуже розуміються на цій темі, Голокосту. Але Голокост почався з вбивства німців, а не євреїв. Голокост почався з вбивства німців душевно хворих. Йдеться про десятки тисяч німецьких дітей, які народжувалися хворими і їх вбивали відразу після народження. Чи людей, які були в лікарнях. І коли німці перейшли вже на територію інших країн, в даному випадку України, то от в Бабиному Яру вони вбили, після того, як здійснили злочин безпосередньо проти євреїв, вони в Кирилівській лікарні психоневрологічній, яка тут була, спочатку вбили євреїв, душевних хворих, але буквально через деякий час і всіх інших душевних хворих, які тут були. Іншою ще категорією переслідуваною і тих, кого німці тут вбивали, це були українські націоналісти. Українські націоналісти, які йдеться і про мельниківців, і про бандерівців. Власне, мельниківців, репресії проти мельниківців почалися вже в 42-му році, а от проти бандерівців ще восени і влітку 41-го року. Власне, німці розглядали, німці прийшли сюди панувати і володарювати. Їм не потрібні були союзники, їм не потрібні, вони вважали, що в них достатньо є сил захопити цю територію і приборкати її. Тому, коли українські націоналісти-бендерівці показали своє бажання створювати українську державу, то вони спочатку арештували керівництво, а потім розстріляли сотні членів АУН-Б. І вони постійно переслідували членів АУН-Б. Членів АУН-М вони переслідували з 42-го року, і от в Києві загинули якраз ті мельниківці, які приїхали творити, як вони вважали, українську державність тут. Це і Олена Теліга, про яку свідчить вулиця, яка зараз відома, поетеса, і ряд інших членів АУН-М. Йдеться про сотні людей, які були тут розстріляні німцями в цей період. І, до речі, також і ті АУН-Б, які також потрапили їм, гестапо було схоплені. Як радянська влада намагалася знищити пам'ять про трагедію Бабиного Яру? Коли ми говоримо про нищення пам'яті, про трагедію Бабиного Яру, то це не зовсім повна інформація. Радянська влада ніколи не замовчувала те, що в Бабиному Ярі вбивали людей. Вони просто не казали в деякі періоди, що вбивали саме євреїв і вбивали тільки за те, що вони євреї. Бо в радянських документах і в 41-му році, і далі проходить і в різних висновках, які робилися там, про те, що німці вбивали євреїв за те, що вони євреї. Але в мас-медіа, в мас-медійному просторі говорили про пересічних радянських людей, що німці страшний злочин чинили, вбивали радянських людей у Бабиному Ярі. Чому так робилося? Робилося це передусім через те, що вважали, що німецька пропаганда, яка
наполягала на тому, що німці йдуть не завойовувати, а йдуть визволяти від жидобільшовицької влади. І тому, власне кажучи, вбивство євреїв і ця тема на фоні цієї німецької пропаганди, вона виглядала не дуже певною. Тому взагалі з радянської преси і з радянських військової, особливо преси, вилучали навіть якісь сюжети про євреїв, героїв, про євреїв в Червоній армії. Все це вилучалося. До речі, радянська влада не була тут, скажімо, оригінальною. І в Великій Британії, до речі, де також побоювалося спалахів антисемітизму, також менше говорили про вбивство євреїв німцями під час Другої світової війни, принаймні на початковому періоду, в перші роки війни. Надалі радянська влада почала замовчувати, ну вже з 44-го і 45-го року, взагалі вже про євреїв не згадувалося, згадувалося тільки про мирних радянських громадян. І тут також декілька факторів було. З одного боку, це фактор дружби народів. Тобто не хотіли підбурювати, що от якась окрема нація окремо постраждала. Тобто всі радянські люди, всі ми постраждали під час війни. Коли когось згадували, то це великий русський народ. От він в цей період згадувався дуже активно, інші меншою мірою, але євреїв не дуже. А ось коли Радянський Союз зазнав поразки в своїй політиці на Близькому Сході, і коли Сполучені Штати переважно допомагали Ізраїлю і були його союзником стратегічним. От в цей період із Радянського Союзу почали виїжджати євреї. В цей період Бабий Яр і єврейська тема з Бабин Яром взагалі були заборонені, навіть ходити в Бабин Яр і відзначати дні пам'яті також було заборонено. І це вже вважалося ледь не злочином, сіонізмом і таке-таке інше. Так що замовчування це тривало практично до кінця радянського періоду. І перші, хто відверто сказав про те, що в Бабиному Ярі вбивали євреїв тільки за те, що вони євреї, і це єврейська трагедія, був Леонід Кравчук в 91-му році, коли відзначалося 50 років цієї трагедії, і це була дуже масштабна і перша така масштабна на державному рівні, скажімо так, акція, яка ну, фактично поклала таку певну віху в історії Бабиного Яру. Як радянська влада використовувала фактор Бабиного Яру у зовнішній політиці СРСР? Бабин Яр завжди був в епіцентрі ідеологічної боротьби, і пропагандистської боротьби, і політичної боротьби. Тобто це таке унікальне явище, яке постійно тим чи іншим робом мала дотичність до дуже багатьох різних подій і процесів. Ну от, скажімо, після 41-го року, під час війни, коли відбувалася пропагандистська війна між німецькою пропагандою і радянською пропагандою за уми і серця, як то кажуть, місцевого населення, то Бабин Яр також потрапив тут в епіцентр цієї боротьби. Адже німці, коли приходили на територію Радянського Союзу, вони з метою пропаганди почали відкопувати могили жертв сталінських репресій і показували місцевому населенні, кликали журналістів міжнародних, медичні комісії і демонстрували злочини і жорстокості сталінського режиму. Одним з найбільш таких важливих моментів була Катинська трагедія, де показувало вбивство польських офіцерів. Також Вінниця, Вінницька трагедія, де десятки тисяч людей було закатовано в сталінських буцегарнях, було поховано там, і також це стало
ну, скажімо так, причиною і предметом, яку дуже активно німецька пропаганда використовувала. От Бавен Яр був один з таких важливих символів, де і місцеве населення знало про це, і влада знала про це, і міжнародна спільнота, до речі, перші роки війни, 41-42 в німецькій, в англійській, американській пресі писалося про це. Сумнівів про те, що це злочин німецький, практично не було. Тобто Бавен Яр був тим, таким чистим німецьким злочином, який не піддавався сумніву. Тому радянська пропаганда намагалася, дискредитуючи оці Катинську, Вінницьку трагедії, ставити їх в один ряд з Бавеном Яром, кажучи, що отак само брехливою є і Катинська, і Вінницька трагедія, так само, як Бавен Яр. Це німецький злочин, передусім. Це тривало практично до кінця війни. Далі більше, коли радянські війська війшли у Східну Прусію, і коли почалися масові військові злочини, коли Червона армія вбивала і гвалтувала місцеве населення, дітей, жінок, і це були страшні дуже картини, які відкривалися, і німецька преса почала писати про це, і про це почали говорити на Заході, то радянська пропаганда казала, так само брехливо, як Бавен Яр, так само брехливо і все це, що пише німецька пропаганда. Власне, далі, коли вже почалася війна, війни на Близькому Сході, коли Ізраїль підключився до всіх цих, скажімо, політичної боротьби, радянська пропаганда почала активно використовувати антисіоністські моменти в пропаганді про Бавен Яр. І коли на початку 80-х років, 82-му році, сталася трагедія в таборах палестинських біженців в Сабрі і Шатілі, де військові вбили повністю дітей, жінок в цих таборах, то пропаганда, до речі, першою була не радянська. А і в Америці, і в тому самому Ізраїлі порівнювали цю різанину з різаною в Бавеному Ярі. Тобто писали так, що тепер Сабра і Шатіла стали Бавеним Яром палестинців. Звісно, в Радянському Союзі це підхопили і дуже активно порівнювали Бавен Яр зі злочинами ізраїльської воєнщини. Я хочу сказати, що Бавен Яр перетворився у такий всесвітньо відомий символ геноциду, що він використовувався так чи інакше в дуже багатьох різних контекстах. Навіть в Кампучії, коли відбулася трагедія, коли червоні кхмери там масово вбивали людей, зустрічалися на Заході статті, де порівнювалося це з Бавеним Яром. І більше можу сказати, що був роман, в якому згадувався Бавен Яр, і про злочинець Бавеного Яру, який рятується десь у Північній Америці, його шукає Джеймс Бонд. Тобто, це дуже знаковий символ був завжди. Як інші країни використовують чинник Бавеного Яру в антиукраїнській пропаганді? Ми знаходимося зараз в дуже складному часі. Україна як держава молода творить свою ідеологію, політику, економічну базу. І, безумовно, міцним країнам складніше, легше, ніж слабким країнам захищати свій оцей ідеологічний простір. Тому ті країни, які мають з Україною певні конфліктні чи певні
проблемні стосунки, вони завжди використовують слабкі місця для того, щоб використати їх для своєї пропаганди. І Бабий Яр знов-таки потрапив тут, в цей епіцентр цієї ідеологічної політичної боротьби. Ну, можна сказати, що принаймні три країни так чи інакше використовують чинник Бабиного Яру меншою чи більшою мірою для дискредитації і для того, щоб антиукраїнські певні акції робити. Безумовно, це Росія передусім. І якщо ви подивитеся статті і виступи історика номер один в Росії Путіна, він дуже часто згадує про бандерівців, які вбивали євреїв у Бабиному Ярі. Я вже казав, що це абсолютно не відповідає дійсності, адже бандерівці практично в Бабиному Ярі не були. Якщо подивитися російську і наукову, і біля наукову, і, скажімо, освітню літературу, там дуже часто порівнюються злочини у Бабиному Ярі, подекуди навіть забувають, що злочинцями основними були німці. Говориться про вбивство українськими націоналістами євреїв у Бабиному Ярі і таке інше. Ну, фільм, якщо ви згадаєте матч про київське «Динамо», там також дуже чітко показана роль українських націоналістів, які дуже активно впливають на процеси ці на окуповані території, згідно цього фільму. Я хочу сказати, що, безумовно, держава Ізраїль, яка має свою ідеологію, сіоністську ідеологію, в якій фактично концепція Голокосту, згідно сіоністської ідеології, вона не вміщує в себе інші трагедії. Тобто, коли говорять про Голокост, йдеться передусім про вбивство тільки одних євреїв. І інших, принаймні, не згадують. В даному випадку це складна, навіть в науковому і в моральному плані, річ, бо в Бабин Яр йшли з євреями десятки, а може сотні, членів їхніх родин неєвреїв, які загинули в Бабиному Ярі і, власне кажучи, вважаються жертвами Голокосту. Хоча, згідно оцієї такої ригористичної концепції, всі неєвреї не є жертвами Голокосту. Те ж саме стосується, скажімо, душевнохворих. Ну, виходить так, згідно цієї концепції, що ті 300 євреїв душевнохворих, яких німці вбили спочатку, вони є жертвами Голокосту, а інші душевнохворі з цієї ж самої лікарні, але не євреї, які вбили пізніше, вони, виходить так, що не є жертвами Голокосту. Теж стосується військовополонених. Хто є жертвами Голокосту, хто не є жертвами Голокосту відносно цієї концепції в Україні. І використовуємо інший підхід до цього. Скажімо, в Вашингтоні там в музеї Голокосту жертвами Голокосту вважаються і рома, сінті, тобто цигани, і душевнохворі. В деяких країнах гомосексуалісти, яких німці вбивали тільки за те, що вони гомосексуалісти, також входять до категорії жертв Голокосту. В Україні ми говоримо про жертв Голокосту та інших трагедій. От Бабин Яр у нас символ Голокосту, вбивства євреїв за те, що вони євреї, і інших трагедій, які сталися тут саме в цей період, про які ми вище з вами говорили.
Ну і в даному випадку йдеться про те, що якщо подивитися ізраїльську пресу і особливо популярну літературу, освітню літературу, там така існує модель, що жертвами стали Бабиному Яї євреї, яких вбили українські націоналісти чи українські поліцаї і німці. Тобто українська поліція, українські поліцаї, націоналісти чи просто місцеве населення ставиться на один ряд вбивств з німцями, які безпосередньо цей злочин зробили. Це дуже розповсюджена і звичайна для Ізраїля модель і концепція. Що стосується німців, з ними окрема проблема. Німці мають дуже велику вагу, взяли на свої плечі. Після того, як Німеччина засудила націонал-соціалізм і засуджує його, і будує демократичну державу, один з локомотивів сучасної Європи. Німцям дуже важко цю ношу нести. І впродовж десятків років німців постійно нагадують, що вони вбивці, основні вбивці Голокосту. Вони є безпосередньо перпетрейтерс, вони звинувачуються в цьому Голокості. І таким чином виникає таке бажання якось розподілити цю навантаження на інших. І сказати про те, що, скажімо, без допомоги місцевого населення, чи навряд німці могли б це в такому масштабі створити. Чи, скажімо, що націоналісти з місцевих країн, з Прибалтики, там, з Польщі, з України, там, інших, також активну участь брали, вони несуть за це відповідальність. І, власне кажучи, такі підходи, вони дають можливість трошки розмити оцю німецьку провину і перекласти її на плечі інших. Але коли ми навіть говоримо про німецьку поліцію у Бабиному Яї, поліцію тільки без СС, без СД, без Вермахту, то це до 3000 людей. Українська поліція на цей період було десь 200 чоловік колишніх військовополонених. Тому це не співмірні підходи. Всі ми вважаємо, що всі злочинці мають бути засуджені, але всі чітко має їхня відповідальність визначена. І всі ці українські покидьки, які брали участь у вбивствах, мають бути визначені. Але чітко ми маємо сказати, що український народ, який під час Другої світової війни поніс одну з найбільших за масштабами втрат, це приблизно, скажімо, до 8 мільйонів населення втрати України. 6 мільйонів воювало в Червоній армії. Три країни, такі як Сполучені Штати, Британія і Польща, менше кількість воювала в військах союзників, ніж українці воювали, тобто які громили і знищували націонал-соціалізм. Тому ми завжди маємо, я не кажу вже про рятівників, де українці стоять четверті за кількістю тих, які там 2500 рятували, і це не повні далеко дані євреїв під час війни. Тобто ми маємо про це завжди знати, розуміти і, власне кажучи, не піддаватися на оманливі такі і неправдиві твердження. Чи мають підстави спроби заперечити трагедію Бабиного Яру? Я киянин в шостому поколінні. Моя родина жила в Києві ще до революції. І під час окупації частина моєї родини знаходилася на окупованій території у Києві. І ніколи ні у кого жодних сумнівів серед киян, що в Бабиному Яї вбивали євреїв і інших людей, не було. І для киян
це є, ну, аксіома, це зрозуміла річ і відома всім. Що стосується людей, які намагаються заперечити це і якісь аргументи до цього додати, ну, от коли ми писали бібліографію Бабиного Яру, то, власне, ревізіонізм Бабиного Яру, він має, ну, дуже обмежене поле. Насправді не так багато і не так часто про це кажуть. Але можна сказати так, що крім свідчень киян, і, тобто киян, які знали про це і залишили свої свідчення, є німецькі документи. В німецьких документах навіть цифри вбитих євреїв чітко позначені, і є судові процеси, які відбувалися, і в ході цих процесів про це говорили не тільки в Радянському Союзі, але й на території Німеччини вже після війни. Ну, от згадувалась ще ця команда 1005, яка розкопувала ці могили, потім їх спалювали, розвіювали. І також це є свідчення того, що тут був вчинений масовий злочин, і німці спеціально виділяли для цього, робили спеціальні заходи для того, це приховати цей злочин. Тому я вважаю, що, ну, як багато інших таких дуже складних і комплексних проблем, Бабин Яр має і таку певну нішу ревізіонізму, заперечення. Але вони, я вважаю, ніколи не будуть визнані і ніколи не доведені, бо це неправда. Як вписати явище Голокосту в контекст історії України? Я вважаю, що коли ми говоримо про трагедію Бабиного Яру, і коли виникає таке питання, чия це трагедія? Це трагедія всесвітня. Так, це всесвітня трагедія, вона вкладається в контекст Голокосту. Чи це єврейська трагедія? Так, це єврейська трагедія, бо євреїв десь понад 50 тисяч, можливо, до 70 тисяч було вбито тут тільки через те, що вони євреї. Це трагедія інших. Ми говорили про те, що зараз в Бабиному Ярі є приблизно понад 30 пам'ятників різних жертв, пов'язаних з Бабиним Яром, яких тут вбивали. Ну, починаючи від душевнохворих, циган, рома-сінті, як ми зараз коректно їх називаємо, військовополонених, українських націоналістів, комуністичного підпілля і багатьох інших. Власне кажучи, ми говоримо про те, що це комплексно, масово. Бабин Яр – це трагедія Голокосту і інших жертв, які були тут знищені. Ми вписуємо це в український історичний контекст, і саме через те, що це сталося в Україні, в Києві, що всі ці люди, яких там вбивали, це були люди в переважній більшості, кияни. Це були люди і ті ж самі євреї, які, а євреїв було в Києві 25% напередодні війни. Це були чиїсь друзі, сусіди, колеги по роботі. І це були громадяни України. Тобто ми говоримо про цю трагедію як загальноукраїнську, передусім трагедію. І першою людиною, яка це чітко визначила і яка перша про це сказала у своїх творах, докігуменна українська письменниця, яка опинилася після війни за кордоном, і яка написала однією з першою на основі щоденника, яка вона під час війни вела в Києві, відомий в діаспорі роман «Хрещатий Яр». В цьому романі вона розповідала про окупацію і першою вела Бабин Яр в контекст український історичний контекст.
І вона розглядає там євреїв не як якась окрема там ланка, окремий район, народ, а як людей, які є нашими співбратами, є частиною українського народу, і у неї в цьому романі є друзі і родичі, євреї, українці. І що цікаво ще у Докії Гуменна, і те, що вона перша сказала, вона порівнює трагедію Голодомору і Бабиного Яру в контексті оцієї травматичної пам'яті, яка після цього сталася. І мені здається, що для сучасної України дуже важливо, говорячи про Голокост, не забувати про інші геноциди. А у нас офіційно тільки в Україні визнано зараз 4 геноциди. Це Голодомор, це Голокост, це Голокост Рома-Сінті і це геноцид кримсько-татарського народу. Тому, власне кажучи, у нас немає якогось більшого геноциду, меншого геноциду, більш якогось такого важливого, менш важливого. У нас є 4 геноциди, і ми маємо всіх їх вписувати в загальноукраїнський контекст. Шановні друзі, дякую за увагу. Хто хоче більше дізнатися і глибше про ці трагічні події, можете почитати книжку «Бабин Яр і історія і пам'ять», яка була видана у 2016 році. На все добре, до побачення.